пішла, боротьба. Гарно стартували обидві пари. Оце ніздря в ніздрю. 20 метрів. Ось вони, 12 найкращих українських богатирів. До Дніпра вони приїхали з різних регіонів помірятися силою і міцю. По двоє атлетів представляли команди Іскрового Рогу, Києва, Львова, Черкас, Закарпаття і Дніпра. А втретє вже на День міста ми проводимо змагання, це гарна традиція. Кожен раз ми змінюємо формат наших змагань. У 18-му році це був відбірковий етап на Арнольд Ласік. Минулого року ми проводили турнір «Найсильніша людина України». В цьому році це фінальні змагання для парних команд. Кошергін на першому етапі. Зривається зі старту Кошуцький і Кочергін. Кочергін буквально трішечки попереду, але це те, що ми називаємо «Ніздрю». Поступово Кочергін збільшує перевагу. Кочергін закінчує. Естафета – перша і найвидовищніша вправа. Учасники мали на 20 метрів протягнути вантаж вагою 380 кілограмів. На все про все – лише хвилина. Це мої другі змагання в Дніпрі. Того року я виступав на найсильніше, на звання найсильнішої людини України, де посів четверте місце. Якщо не повірите, то я вам скажу, що я бувший професійний спортсмен – це футболіст. Зараз я стронгмен. Займаюся стронгменом 3 роки. Наступна вправа – Тайр Флін. Хоп! Київ 1, Закарпаття 1. Київ 2, Закарпаття 2. Київ 3, Закарпаття 3. Ось де є можливість показати завзятість і неймовірну силу. За 2 хвилини силачі мали якомога більше підняти снаряд у 320 кілограмів. Жарко. І після кожної вправи все більше і більше втомлююся, тому і результат на футболці. Дніпро виривається вперед, майже на цілу конструкцію. Дніпро вже проходить 20 метрів. Ось і Закарпаття розвертається. Дніпро дуже рухається по дистанції. Закарпаття так само. Ця вправа називається «Суданські ноші». Дует спортсменів на швидкість долає дистанцію 40 метрів. У руках вантаж 600 кілограмів. Краще із завданням впоралися господарі змагань. Всього за 20 секунд. Всі йдуть ноздря в ноздрю. Тому що ребята всі друг дружку знаємо, знаємо слабі сильні сторони, пользуємося ошибками суперників і боротьба дуже напряжена. Виступи богатирів палку підтримували дніпряни. Хороше, дуже цікаво, да, хороша атмосфера, тобто і дуже приємно, що проходить таке мероприятие у нас в місті, тобто так далі. Почаще би було таке, я думаю, для гостей міста, для жильців міста, це хороше мероприятие, взагалі, замечательний праздник. Дуже цікаво посмотреть на їх силу, на їх мужество, которое они сюда приносят, и, конечно, поддержка им необходима. Вот. Если бы мы их не поддерживали, они бы, наверное, не показывали такие результаты. Спортсмени мірялися силами у 6 вправах. Важкі снаряди і мішки, кулі і гирі. Усе це перетворилося на драйвовий марафон. Чемпіонами стали богатирі із Дніпра Віталій Герасимов і Олександр Кочергін. 2-е місце посів дует із Закарпаття, 3-тє – у представників із Кривого Рогу. Спортивне свято вдалося, підсумував Василь Вірастюк, двічі найсильніша людина світу. На сьогоднішній день абсолютно перемога заслужена. Цей відрив був очікуваний, ну, тому що хлопці, ще раз кажу, величезний досвід Віталіка Герасимова і наполегливість і характер, і спортивна форма Сашка Кочергіна разом – це шалена суміш. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».